Доброї ночі. Інформаційна служба нашого каналу підсумовує події доби, яка вже за декілька годин стане історією. В студії Павло Москальов. Вітаю вас. І протягом наступних 26 хвилин ми будемо говорити на такі теми. Про головне – стисло. Зранку в Миколаєві в одній із багатоповерхівок стався вибух. За попередньою інформацією, постраждалий чоловік – боєць одного із добровольчих батальйонів. Триває реалізація міської програми «Миколаївський двір». Черговий об'єкт реконструйовано по вулиці Карпенка. Колектив Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру запросив городян на прем'єрний перегляд вистави «Ну, спасіба тобі, Яша». Отже, в Миколаєві зранку в одній із квартир багатоповерхівки стався вибух. Він був настільки потужним, що повилітали вікна. Внаслідок вибуху травмувався чоловік. І за попередньою інформацією, він є бійцем одного із добровольчих батальйонів. Про надзвичайну подію до екстрених служб повідомили сусіди. Відразу на місце виклику виїхали медики, рятувальники та правоохоронці. Ми сидимо, кушаємо, і вдруг вистріл. Ну, я думала, що голубей стріляють опять. Слышу разговор калахаты. Я открываю двери. Что, говорю, за свадьба? Глядь, пожарники, милиция. З'ясувалося, що напередодні на п'ятому поверсі господарі здали в оренду оселю двом військовослужбовцям. Одного з них з важкими травмами верхніх кінцівок доправлено до медичного закладу. На місце одразу виїхали усі служби екстреного виклику. Наразі на місці працюють експерти, вибухотехніки. Вони з'ясовують усі обставини того, що сталося. За попередніми даними, стався вибух гранати. Постраждалий чоловік наразі знаходиться в лікарні. З заходів безпеки були евакуйовані мешканці під'їзду житлового будинку. Зараз на місці працюють фахівці, проводяться слідчі дії. Після проведення слідчих дій мешканці будуть пущені до своїх оселів. За попередніми висновками експертів, вибухнула граната. В квартирі силовики знайшли цілий арсенал боєприпасів та гвинтівку. Звідки у чоловіка зброя, становить слідство. Наталя Приходько, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Волонтер Людмила Семенюк із самого початку бойових дій на сході країни допомагає бійцям. Кожен тиждень жінка разом із небайдужими миколаївцями збирає гуманітарну допомогу та своїми силами їздить до зони АТО. Кожен військовий вже знає її в обличчя і з нетерпінням чекає. Милосердне серце цієї жінки не знає своїх меж. Зараз вона вирішила допомогти своїм односельчанам, жителям селища Мішково-Погорілове. Жителі села знають Людмилу Семенюк як відповідальну за свої слова та вчинки людину. Тому з проблемними питаннями, які виникли у села, звернулись по допомогу саме до неї. Людмила пішла на зустріч та радо згодилась допомогти, чим зможе. Люди в своє час оказали велику допомогу в зону АТО, а тепер потрібно допомогти селу і допомогти людям. Тобто не відвертатися від людей. Ну, якби, трудностей не боюсь. Страшно, звісно, везде, що там, що тут страшно, і починати страшно. Ну, тим не менше, потрібно щось робити. У селі є багато проблем. Бездоріжжя, освітлення вулиць, неприбране сміття, захаращений місцевий парк, відсутність дитячих ігрових майданчиків. Місцеві жителі мають сподівання, що Людмила, звернувшись до влади, як авторитетна людина, зможе допомогти. Головна мрія, яка об'єднує і Людмилу, і односельчан – побудувати місцевий клуб. Мне много приглашали вот, и в Лупарево, и в Воскресенск. Там есть клубы. Это моя мечта сделать на Погореловке клуб, добиться, чтобы его все-таки нам построили. Какие там праздники. Чем хуже наши люди? У нас люди не хуже, чем в Лупарево, чем в Воскресенске. И на эти праздники они тоже заслуживают. Підтримати свою подругу прийшов військовий Олег Кравець. У нас була армія повністю розвалена, була боса, була не одягнута. Волонтери підтримали її максимально, показали свою ефективність в роботі. Я вважаю, що якщо сьогодні вони будуть підтримувати так само на місцях свої населені пункти з таким самим натхненням, з таким самим завзяттям, то ці населені пункти почнуть розквітати і почнуть ставати сильними, якою сьогодні сильною стала наша армія. Діалог між Людмилою Семенюк та місцевими жителями був досить жвавий. Жінка уважно вислухала всі питання та пропозиції людей. Найближчим часом вона візьметься до справи, тим більше подібний досвід вже має. Юлія Анісімова, Максим Симоненко, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївська міська станція юного техніка під патронатом Центру зайнятості Ленінського району Миколаєва провела День відкритих дверей. Зустріч відбулася, зокрема, для сімей переселенців та родин учасників бойових дій у зоні АТО.
Співробітництво Центру зайнятості та станції юного техніку почалось нещодавно. Основною метою зустрічі було привернути увагу батьків, зацікавити дітей та представити гуртки, що працюють на базі міської станції юного техніка. Хочеться багато чого змінити, улучшити службу зайнятості. Не только чтобы она выполняла функцию для безработных, а и также для их детей. Это как бы познавательная экскурсия для того, чтобы дети увидели, если заинтересовало, чтобы они не по улице бегали, не под подворотней занимались непонятно чем, а занялись именно полезным делом, которое может быть и в будущем, и пригодится в жизни, потому что все вот эти направления здесь – это очень перспективные. Мы хотим этим деткам предложить сотрудничество, чтобы они занимались в наших кружках, чтобы родители были спокойны, что их дети присмотрены здесь, что их чему-то научат. Их всегда напоят чаем, и с радостью мы всегда ждем этих детей. Обучение бесплатное, занятия практически 2-3 раза в неделю, в зависимости от уровня кружка. На базі станції працюють гуртки художньо-технічного та технічного спрямування, початкове технічне моделювання, моделювання іграшок-сувенірів, гуртки фотографії та радіоелектронного конструювання, судо-, авто- та авіамоделювання. Також є гуртки комплексної програми «Мистецтво нашого народу», де діти ліплять із пластилину, шиють м'яку іграшку, виготовляють аплікації у різних техніках, роблять ляльки-мотанки та багато іншого. Им очень понравилось, они уже определились. Спасибо за великолепную экскурсию. Сын хочет ходить на моделирование, а дочка будет куклы шить. А на какое именно моделирование? Моделирование самолетов и лодок, и кораблей. Какой из кружков тебе больше всего понравился? Вот этот. А что ты здесь будешь делать? Делать яхты, подводные лодки, участвовать в соревнованиях. На цьому центр зайнятості не зупиняється. Вже є домовленості із школою Олімпійського резерву по боксу. Намагаються співпрацювати, знаходити нові можливості допомоги безробітним та їх сім'ям. Катерина Лисюк, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини. Казанківщина відсвяткувала своє 215-річчя. Привітати жителів приїхав голова Миколаївської обласної державної адміністрації Вадим Мєріков. Він нагородив орденами за мужність військових району. Майже 400 жителів Казанківського району відправились до зони антитерористичної операції відстоювати свою батьківщину. Вадим Мєріков нагородив орденом за мужність 3-го ступеня Олександра Дячкова, мобілізованого військовослужбовця 19-го окремого мобілізованого батальйону. И я благодарен воинам, которые присутствуют сегодня в зале, за то, что они смогли отстоять нашу с вами свободу. Спасибо вам огромное. Вы наши герои. Святкові урочистості почались ще зранку. Діти підготували патріотичний міні-флешмоб, а гостей частували козацьким кулішем. Громада презентувала фотовиставку з особистого архіву військових, які побували на фронті. Я хочу поздравить всех вас с днем рождения, казанки, пожелать мира, пожелать добра каждому из вас, крепкого здоровья, семейного благополучия. Мы с вами едины и мы победим. Юлія Анісімова, Наталія Якобсон, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. А ось на ремонт дороги Н-11 будуть виділені 52 мільйони гривень. Про це в Новому Бузі. Також розповів голова Миколаївської обласної державної адміністрації Вадим Мєріков в ході особистого прийому жителів міста. Під час зустрічі з активом Новобузького району очільник області обговорив нагальні для міста проблеми. За словами Вадима Мєрікова, вони з'явилися не сьогодні, накопичувались десятиліттями. Я призвал, чтобы мы совместно принимали решения, выходили из этих проблем. И одна из важнейших сложных ситуаций, которая в Новобузском районе, это дороги, дорога Н-11. Про цю дорогу давно відомо далеко за межами Миколаївської області. Неодноразово вже жителі Нового Бугу, Баштанки і Казанки виходили перекривати шляхопровід, вимагаючи його капітального ремонту. Голова облдержадміністрації озвучив цю проблему особисто президенту України під час візиту глави держави на Миколаївщину. В среду должны получить рішення Кабінету міністрів о виділенні средств на ремонт дороги. 52 миллиона, которые будут выделены, и мы приступим уже в этом году к ремонту дороги Н-11.
За словами голови облдержадміністрації, буде створена робоча група із контролю розподілу коштів на ремонт дороги Казанківського напрямку. І запросив усіх бажаючих долучитися до її роботи. Наталія Якобсон, Артем Білібов. Телевізійні новини Миколаївщини. І впродовж теми Кабінет міністрів таки розгляне питання про виділення коштів для ремонту дороги державного значення Н-11 Миколаїв-Дніпропетровськ. Якщо справа не затягнеться, то вже в середу для цього виділять 52 мільйони гривень. Сьогодні ж заступник голови Миколаївської обласної державної адміністрації скликав робочу групу, яка стежитиме за використанням коштів. Наразі обласна влада має кредиторську заборгованість перед компаніями підрядників, які виконують ремонт доріг на Миколаївщині. І тому частина коштів піде не лише на закупівлю палива для техніки та бітуму, але й на виплату заборгованості і зарплатні. Але цього все одно не вистачить, аби розрахуватися з усіма. Саме тому до складу робочої групи війдуть представники районних адміністрацій Тарад Казанківки, Нового Бугу та Баштанки. Саме вони стежитимуть за використанням коштів за призначенням. Деньги поступят в данной ситуации, насколько мы понимаем, должны быть тендеры, должны быть, грубо говоря, подготовлены работы, подготовлена техника, люди и, конечно же, работу выполнять в период зимы, дождей нам никто не даст. Тендер вдасться провести лише 10 листопада. І тут постає проблема. З листопада до квітня всі підприємства, які виготовляють бітум, переходять на виготовлення іншої продукції. Тому закупити необхідний для ремонту доріг матеріал автодорівці зможуть лише навесні. Ми ж перед тим, як іде, було останнє засідання сесії обласного совєту, було обращення депутатів. Ми по обращенню депутатів підготовили обращення Укравтодору на дачу розрішення на проведення тендера. Ми отримали в сентябрі місяці, підготовили документи і вийшли, ми зараз проходимо процедуру тендера. Сам ремонт дороги Н-11 розпочнеться із Казанківського району та поступово просуватиметься в бік Миколаєва. Але строки початку робіт поки що невідомі. Денис Іванов, Сергій Ярмаков, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївщина – перлина півдня України. В обласній державній адміністрації відбулось засідання Ради із туризму, в ході якого були презентовані наробки проєкту туристичного інформаційного порталу нашої області. В сучасному інформаційному просторі недостатньо якісної інформації стосовно місцевих туристичних продуктів та об'єктів туристичної інфраструктури. Тому влада приділяє увагу популяризації туристично-рекреаційних зон області, що сприятиме формуванню позитивного іміджу нашого краю як території, привабливої для відпочинку. Миколаївська область має дуже потужний потенціал в об'єктах природно-заповідного фонду. Зразу хочу говоритися, що ми маємо дуже маленький відсоток, 3,03 – це наш сьогодні відсоток заповідних територій Миколаївської області. Ми маємо приростати цими відсотками, бо середній відсоток по Європі, куди ми вже спрямували свою ходу, десь до 20-25%, це в щільній Європі. А ми маємо ще стільки зробити для того, щоб наші самі красиві землі мали статус заповідності. Розвиток туризму в нашій області намагаються поставити на наукову основу, і це вже дало певні перші результати. Якщо розглядати туризм як економічний напрямок, то, звісно, він обов'язковий для виконання, для розвитку, для того, щоб якомога більше інвестицій долучилося до розвитку цього напрямку. Навесні планується провести великий інвестиційний форум в напрямку туризму Миколаївській області, у ході якого фахівці туризму прозвітують про ту роботу, яка велася протягом 2015 року. Наталія Якобсона, Анна Тарашевська, Антон Небісь. Телевізійні новини Миколаївщини. В третьому кварталі поточного року зусилля податкової міліції області було спрямовано на підвищення якості виявлення і документування кримінальних правопорушень, пов'язаних з ухиленням від сплати податків, незаконного обігу підакцизних товарів. Протягом липня-вересня поточного 2015-го у слідчому управлінні фінансових розслідувань перебувало 83 кримінальні провадження, в тому числі 27 за здійснення тяжких та особливо тяжких злочинів. Про це та інше йшлося на підсумковій прес-конференції першого заступника начальника головного управління Державної фіскальної служби в Миколаївській області Романа Підгородинського.
Безпосередньо за вказаний період розпочато досудове розслідування за 25 кримінальними провадженнями. По виявленому в поточному році конвертаційному центру одному із учасників винесено обвинувальний вирок. Водночас, при документуванні протиправної діяльності суб'єктів задіяних у конвертації, деякі банківські установи, які, ймовірно, залучені до схем відмивання коштів, всіляко протидіють накладенню арешту на кошти так званих конвертаторів. Тому у відношенні посадових осіб двох установ, які навмисно не виконали рішення суду про арешт коштів, зареєстровано відповідні кримінальні провадження. За вищевказаний період, за матеріалами співробітників оперативного управління фіскальної служби області, відкрили 8 кримінальних проваджень у митній сфері. Як приклад, можна зазначити, що під час проведення операції «Рубіж-2015» в рамках кримінального провадження за частиною 1 статті 205 Кримінального кодексу України в липні поточного року вилучено безалкогольні напої в асортименті загальною вартістю 540 тисяч гривень. По іншому кримінальному провадженню за цією статтею уже в вересні поточного року вилучено в оформлені з порушенням податкового та митного законодавства в режимі експорт товари вартістю 500 тисяч гривень. В поточному році деякі так звані винахідливі особи використовували схеми реєстрації або перереєстрації суб'єктів господарювання на підставну особу з подальшим оформленням супутних документів на вантаж щодо вивезення його до Криму. При цьому не сплачували жодних податків до бюджетів всіх рівнів. З незаконного обігу вилучено підакцизних товарів на суму понад 1 мільйон гривень. Схема проста. Реєструється підприємство, місяць-два здійснюється нібито експорт на Крим і все. Підприємство кидається, нове підприємство реєструється, яке також не сплачує податки. Своє спілкування із журналістами Роман Підгородинський завершив запрошенням молодих людей на роботу до фіскальної служби. Для цього необхідно мати вищу юридичну або економічну освіту, бажання працювати в органах податкової міліції, звернутися до відділу кадрів для подальшого працевлаштування. Павло Москальов, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Триває реалізація міської програми «Миколаївський двір». Нагадаємо, що в її рамках відбувається реконструкція багатоповерхових будинків, прилеглих до них територій тощо. Черговим об'єктом став двір по вулиці Карпенка. Будинки 20, 22 та 24 об'єднує один з найстаріших дворів у мікрорайоні Ліски. Мешканці здебільшого проживають тут з часів зведення будинків або ж народилися і виросли в цьому дворі. Тому намагалися власними силами підтримувати тут лад. Саджали квіти, облаштовували дитячий майданчик. Міська влада допомогла у вирішенні найбільш затратних проблем. Здесь добавили несколько составляющих, несколько игрового комплекса, сделали очень много асфальтового покрытия, установили на несколько домов приборы учета тепла. Есть еще некоторые моменты, где жители просят. Фінансування – 2 мільйони гривень. Здебільшого кошти було витрачено на відновлення асфальтового покриття. Під час спілкування з мером жителі двору використали можливість звернутися особисто до керівника міста зі своїми проблемними питаннями. І не завжди це благоустрій. Одна з них – порушення спокою мешканців будинку номер 20 працівниками магазину, що розташований безпосередньо на першому поверсі. Не то, що магазин, а от эту кухню і підвоз, вона ж зробила тут опт, от этот опт убрати. Эти машини, та що ж це таке? Коли фура заїжджає, вже не виїхати, не заїхати. Скільки веток сирені обламали, я тут понасаджувала цвіток, все поломано. Юрій Гернатуров пообіцяв городянам розібратися з цією проблемою і обов'язково допомогти у її вирішенні. Міський голова наголосив, що високо цінує внесок підприємців в розвиток Миколаєва, але й пересічних жителів треба поважати. Олена Міщенко, Антон Небіс, телевізійні новини Миколаївщини. Тільки-но відлунали фанфари завершальних акордів 9-го театрального фестивалю «Хомолюденс», а колектив Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру вже запросив своїх глядачів на перегляд нової прем'єрної вистави «Ну, спасіба тобі, Яша». «Ну, спасіба тобі, Яша» містить у собі масу життєвих проблем, які не властиві жанру комедії. Під комедійною маскою приховано драму життя.
Виставу оцінять всі, хто її побачить, оскільки, безперечно, багатьом миколаївцям до болю знайомі ситуації, коли без того чи іншого документу життя йде шкереберть. З'являються сотні неприємних ситуацій. Годі й говорити, якщо це стосується майбутнього родини. Тому, безперечно, городянам запропонували якісну сучасну драматургію із яскравими образами. Ідея про постановку на миколаївській сцені російської драми саме цього матеріалу виникла ще декілька років тому. Реалізував її в життя молодий талановитий режисер Віталій Манжелій. Огромна благодарність Михайлу Давидовичу Гольденбергу, тому що в першу чергу ми звернулися іменно к нему. Я обратился, он нас пригласил сразу же, говорит, обязательно придите, посмотрите, у нас там и музей, мы пришли, посмотрели, пообщались. Еврейское, это значит, нужно что-то одесское, вот нет, это нормальные люди, нормальные взаимоотношения. У людей обычная семья со своими проблемами, та, которая может быть как и дома у нас в Украине, и в любой другой стране. У головних ролях зайнята плеяда відомих як в Україні, так і за її межами акторів. Народний артист України Василь Остафійчук, заслужена артистка України Лідія Гашинська, заслужена артистка Росії Людмила Соколова, а також їх молоді колеги Андрій та Альона Карай, Максим Шипін. А вже 26 жовтня актори Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру виїжджають на короткотермінові гастролі до міста Ніжин Чернігівської області. Виставою «Дерев'я умирають стоя» відкриватимуть театральний фестиваль жіночої творчості імені Марії Заньковецької. В поїздці колектив супроводжуватиме наша знімальна група. Павло Москальов, Андрій Заворотній. Телевізійні новини Миколаївщини. За підтримки Фонду сприяння розвитку обдарованої особистості та управління культури Миколаєва відбувся регіональний фестиваль «Лиманські зорі». У фестивалі брали участь миколаївські таланти різного віку. Фонд існує лише 2 місяці, та за цей час вже було проведено колосальну роботу. Фестиваль «Лиманські зорі» – це можливість для людей різного віку продемонструвати свої таланти та вміння. Метою створення як фонду, так і фестивалю є пошук унікальних і талановитих людей, допомога і підтримка в подальшому розвитку, участь у міжнародних та всеукраїнських конкурсах і фестивалях. Мы очень рады, что в Николаеве вновь организовываются новые региональные фестивали. Почему? Потому что это форум творчества, то форум творчества именно одаренных людей, которым нужно объединяться, которым нужно показывать свое творчество, расти, проявлять себя, и это должны видеть и слышать все. Конкурсанты змагалися у кількох категоріях за певними жанровими спрямуваннями. Инструментальне, хореографічне, театральне, вокальне та циркове. Любые творческие личности, которые хотят творить, развиваться, мы их поддерживаем по разным направлениям. Для артиста главный подарок – это выступление на сцене, это признание зрителей, это возможность еще раз выступить. Заяву на участь у конкурсі могли подати всі охочі. У фестивалі брали участь і дорослі, і діти з реабілітаційних центрів. Очень трогательно, за сердце просто щемит такие вещи, когда на сцене люди с ограниченными возможностями, которые, вы знаете, талантливые, уникальные, удивительные люди, которые смогли найти себе силы, есть участники, которые первый раз вышли на сцену. У планах організаторів фестивалю – проведення вже навесні всеукраїнського конкурсу, а влітку – навіть міжнародного. Катерина Лисюк, Максим Соманенко, телевізійні новини Миколаївщини. А в Миколаївському зоопарку справжнє свято. 9 жовтня на світ з'явилась мапеня Сіамангу. В жодному зоопарку України подібних сімей цих рідкісних людиноподібних мав немає. Це вже третій малюк, який народився в зоопарку у рамках європейської програми збереження рідкісних видів людиноподібних мав. В общем-то, ну, одно из последних достижений нашего зоопарка в этом году – размножение этого редкого уникального вида, который в природе, в общем-то, уже сейчас исчезает. Родина этих обезьян – Юго-Восточная Азия. Вот у нас мы получили этих животных бесплатно из зоопарков Европы. И вот уже третий малыш у нас родился. Вот это самые крупные из гибонов. Зараз дитинча Сіамангу почувається добре. Поки що працівникам зоопарку не вдалося визначити стать малюка. Мати не підпускає до себе людей, і щоб не зашкодити тваринам, працівники не турбують родину. Але відвідувачі можуть розглядіти малечу, яка міцно тримається за животик матусі мавпи. Юлія Анісімова, Максим Симоненко, телевізійні новини Миколаївщини.
Ось такими були події понеділка 19 жовтня поглядом журналістів нашого телеканалу. Я з вами прощаюся до завтра. Всього найкращого. До побачення.